Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. На жаль, в нашій країні зараз війна, і тепер я вам буду розповідати про найцікавіші події з визволення нашої країни. Відразу до вас прохання, ставте вподобайку, пишіть коментарі та робіть репост. Наступний випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Приємного перегляду! Знищено ворожий комплекс радіоелектронної боротьби РБ-341ВЛР-3. Ворог продовжує втрачати унікальну та сучасну техніку. Українські військові знищили сучасний ворожий комплекс радіоелектронної боротьби РБ-341ВЛР-3, повідомляють у прес-службі оперативно-тактичного групування «Схід». Цей комплекс призначений, зокрема, для передачі даних артилерійським розрахункам для завдання вогневих ударів. Під Харковом Збройні Сили України збили ворожий винищувач та два безпілотники. Чергові перемоги Збройних Сил України на Харківщині за сьогодні, 21 березня. Під Чугуєвом збито винищувач ворога, у Харківському районі знищені два розвідувальних безпілотники. Про це розповів голова Харківської обласної державної адміністрації, як зазначив голова області. Сьогодні мобільні підрозділи Збройних Сил України під Чугуєвом збили винищувач противника. Після загорання на низькій висоті той упав зі сторони ворога. Також зранку у Харківському районі на території, яка тимчасово контролюється ворогами, мобільна група Сил спеціальних операцій Збройних Сил України збила два ворожих безпілотних апарати «Орлан». У лісах Київщини українські військові знищують ворожі сили. У Київській області військові України продовжують завдавати втрат ворожим військовим. Вороги намагаються зайняти позиції серед дерев та приховати свою техніку. Українські сили намагаються знищувати ворожі війська з артилерії та протитанкових засобів. Так, ворожа бронемашина БМД-4М серед дерев була знищена українськими силами з протитанкових засобів. Українською артилерією було пошкоджено або знищено самохідні гаубиці 2С3 «Акація» калібру 152 мм, реактивні системи залпового вогню «Град», вантажівки з постачанням та бронемашини. Захоплено ворожу 2С-19 «Мста-С» із боєкомплектом на Сіверщині. Ще одна ідентична одиниця знищена в бою, повідомляє оперативне командування «Північ». Захисники України захопили трофейний екземпляр ворожої 2С-19 «Мста-С» із боєкомплектом. Про це повідомляє прес-центр оперативного командування «Північ», як і йдеться в повідомленні. Автопарк Сил спротиву Сіверщини поповнили новим екземпляром ворожої техніки 2С-19 «Мста-С» із боєкомплектом. Ще одна така ж одиниця знищена в бою. Збройні сили України захопили рідкісний Т-80УК армії ворога. Таких в армії противника лише декілька одиниць. Т-80УК постачався одиничній кількості до 4-ї танкової Кантемирівської дивізії. Бійці Збройних сил України захопили один із найрідкісніших танків армії ворога – Т-80УК. Це спеціальна модернізація танка Т-80У, яка призначена для командира танкового підрозділу. Т-80УК було виготовлено всього декілька одиниць, і всі вони знаходились у елітній 4-й танковій Кантемирівській дивізії. Цей танк легко відрізнити візуально за наявністю системи штор та детектором лазерного опромінення. Загалом танк відрізняється від базового наявністю додаткових радіостанцій та навігаційної апаратури. Враховуючи рідкість цього зразка, скоріш за все, була захоплена машина командира батальйону. Слід зазначити, що Т-80УК був помічений на навчаннях армії ворога «Запад-2021» разом із Т-80УМ-2 «Чорний Орьол», який було спалено на Сумщині. Українські сапери знищили ворожий зенітно-ракетний комплекс «Торем-1». Ще один ворожий зенітно-ракетний комплекс не доїхав до місця призначення. А все через немалі дірки на дорозі, які їм люб'язно вирили українські сапери. Про це у Фейсбук повідомляє прес-служба Генерального штабу Збройних сил України, як і йдеться в повідомленні. Ворожий ЗРК «Торем-1» не зміг доїхати куди мав, якісь дірки на дорозі, хто б це міг зробити? Українські сапери сором'язливо мовчать. Вірте в Збройні сили України, слава Україні! На Миколаївщині десантники України звільняють населені пункти. Українські десантники проводять операцію зі звільнення окупованих населених пунктів на півдні України.
Повідомлено, що у ході бою десантники оточили одне з сіл та потім в нього зайшли підрозділи окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Як розповідають військові, був короткий бій, в результаті якого сили противника були знищені. Окрім цього, затримана та передана співробітникам Служби безпеки України місцеву мешканку, яка передавала ворогам адреси учасників АТО та патріотично налаштованих громадян, поки не повідомляється назва звільненого населеного пункту у Миколаївській області. Піони цілодобово надсилають ворогам свою аргументовану думку. З початку відкритої війни ворога проти нашої країни усі підрозділи об'єднаних сил працюють задля однієї мети – назавжди поховати імперські зазіхання скаженого сусіда, і щоб відбулась помста за кожне забране життя українця, кожну зруйновану вулицю. Воїни-артилеристи із завзяттям та професіоналізмом цілодобово надсилають ворогам свою аргументовану думку щодо їх злочинних дій. І щоб їх точно почули, використовують для цього дуже переконливий месенджер, а саме самохідні артилерійські установки 2,7 «Піон», що здатні калібром 203 мм уражати цілі противника на відстані до 47,5 км. Як кажуть воїни-артилеристи, працюємо у складі цілого підрозділу, розгорнулись, навели, влупили, змінили позицію. І так постійно, чи вистачає часу на відпочинок? Адреналін та бажання знищити цю цинічну наволоч надихають як ніколи. Хлопці у підрозділі досвідчені, мотивовані, тож робитимуть те, що вміють найкраще. Збройні сили України захопили штабні мапи армії ворога на південному напрямі та став зрозумілий феномен Чорнобаївки. У мережі після згоди військових опублікували штабну мапу армії ворога. Українські військові, які знищили штаб одного з підрозділів ворожої армії на півдні країни, дозволили показати штабні карти ворогів. Зазначимо, що опублікована мапа датована 10 березня. Тобто всю інформацію з неї Збройні сили України вже успішно використали. А сама мапа перед публікацією пройшла відповідну редактуру. Інформація з неї дозволяє оцінити реальні сили ворога на середину березня, які складалися з 10 батальйонних тактичних груп, сформованих з підрозділів 49-ї загальновійськової армії ворога та 7-ї десантно-штурмової дивізії. Водночас підрозділи 22-го армійського корпусу армії ворога діяли без формування батальйонних тактичних груп. Щодо Чорнобаївки, в якій ворог вперто зосереджував гелікоптери, які регулярно знищувала українська артилерія, то її феномен виявився напрочуд простим. Справа в тому, що на цьому аеродромі під Херсоном вороги розмістили штаби майже всіх підрозділів свого групування 22-го армійського корпусу 7-ї десантно-штурмової дивізії, 127-ї окремої бригади розвідки та 20-ї мотострілецької дивізії, а найголовніше – командний пункт всього групування військ на цьому напрямі. В реальності вже після першого артилерійського удару вся організація ворожих військ, скоріше за все, була схожа на пожежу у борделі. У Маріуполі по скупченню ворожих військових завдано удару. Українські сили оборони міста Маріуполь завдали удару по скупченню живої сили противника. Удар було зафіксовано на розвідувальні засоби українських сил. Відео оприлюднив окремий загін спеціального призначення Азов. Посилання на це відео я залишу в описі до цього випуску. Після удару частину ворожих військових відкинуло, не повідомляється, якою зброєю було уражено ворожі сили у Маріуполі. Також на позиції зафіксовано бронетехніку, яка могла зазнати пошкоджень від уламків. Друзі, всім щиро подяка за підтримку та перегляд. Йдемо вперед, ми обов'язково переможемо 100%, іншого варіанту в нас просто немає. Ще раз хочу вам нагадати, наступний випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, до наступного!